Вітаю на каналі Оріана Таро. І сьогодні знову про місячну повню. Цього разу травнева повня, як же ж її обминути? Це ж пік цвітіння та розкриття природи на повну силу. Соки в рослинах максимально наповнюють енергією квіти та листя, земля вже тепла, а повітря насичене пахощами квітучих садів і луків. Травневу повню тому і називають квітковою, а ще її називають молочною повнею, бо у свійських тварин пік удоїв молока. Травневу повню також називають посівною, бо це найбільш сприятливий час для посіву та посадки рослин. Весняний день рік годує, кажуть в народі, бо як вдало посієш та виростиш розсаду, міцну, гарну, та посієш вчасно зернові культури, то і врожай відповідно восени збереш багатий. А в містичних традиціях травневу повню називають драконовою, бо вона символізує енергії сили, захисту і магії. Центральною магічною подією травня вважається ніч з 30 квітня на 1 травня. Це одне із найпотужніших свят колеса року Белтейн, і традиції Белтейна теж пов'язані із плідністю, з розквітом життя, із землею та об'єднанням чоловічої та жіночої енергетики. В цю ніч розпалюють багаття, бо вогонь як очищення і благословіння. Дуже часто трапляється, що навіть і перестрибують через вогняне багаття для того, аби очиститися, прикликати до себе силу весняної енергії, природи. Будинки теж прикрашались квітами та зеленню, а травневі магічні ритуали присвячувалися достатку, коханню, радощам як духовним, так і тілесним, прийняттю буяння життя у всій його силі та повноті, ритуали на привернення кохання, а також ритуали на фінанси, на ріст доходів та зростання особистого успіху в бізнесі. Також вважається, що трави і квіти, зібрані у травневі ночі і дні, мають особливу лікувальну зцілюючу силу, а вранішня роса – магічну енергію та силу. Тому травники збирали лікарські рослини, а дівчата вмивались травневими росами, аби додати собі вроди для обличчя, краси для фігури та здоров'я і чуттєвості для тіла, наповнення, розквіту. А тепер традиційно інтуїтивний таро-розклад на травень. Як завжди, триплет карт, де перша карта таро вкаже, які енергії пануватимуть протягом місяця, друга карта чим порадує нас травень, і третя карта дасть пораду, як найповніше та найкраще скористатися цим моментом. Першою картою в розкладі в нашому триплеті випадає королева жезлів. І це дуже сильна, вольова жінка з живою імпульсивною енергетикою, наче саме травневе сонячне тепло. Карта говорить ще й про те, що варто наповнити і себе енергіями внутрішнього вогню, магнетизму, харизми, впевненості в собі та своїх діях. І тоді, звичайно, ти відчуєш, що тебе більше помічають, що зростає твій вплив і привабливість, прокидається бажання діяти, творити, до твоїх слів дослухаються, і ця іскриста, жива і потужна енергія жіночої харизми, жіночої енергетики, яка не шукає силу, а сама є силою і вміє нею користатися, аби впливати на обставини, також вливається в тебе і стає твоєю невід'ємною частинкою. Друга карта триплета у нас випав туз кубків. І це також дуже красивий, сильний знак чоловічої енергетики, фалічний символ, що говорить про глибоке емоційне наповнення, нові почуття, про любов до життя і про кохання, про пошуки своєї половинки. Це може бути
і як початок нових стосунків, так і відновлення, спалах почуттів у вже досить довготривалих і, напевно, звичних стосунків. Це також і внутрішній стан наповненості та щастя, без особливої на те причини. Просто душа співає і хочеться жити, творити, і ти усвідомлюєш, життя все ж триває і воно прекрасне. І головне дозволити собі прийняти цей стан наповненості і радості буття. Туз кубків також нагадує і про сексуальність, відчуття привабливості, магнетизму. Третя карта у нашому триплеті – це 10 кубків, і, напевно, вона як найбільш ідеальна карта під бурхливі енергії травня. Вона говорить: бережи себе, свою родину, коханих людей, свій дім, будь у контакті із близькими людьми і природою, сприймай всі події належним чином і дій, як підказує серце та розум. Дорожи тими безцінними хвилинами, моментами життя, дрібними радощами щоденними, які багато хто з нас просто не помічає, не усвідомлює, не сприймає, тому що щастя, воно складається саме з таких маленьких, щоденних, непомітних, приємних моментів, радощів. Більше часу проводьте на природі з коханими, з рідними людьми, з дітьми, будьте ближчими до своєї домівки, до свого закуточка, в якому ви народились і виросли, до своєї рідної землі. Бо саме це відчуття рідного дому, рідної землі наповнює нас силою. Турбуйтеся про себе, про своє тіло, про своє здоров'я, про свій емоційний стан, про почуття внутрішньої гармонії і спокою, а також творіть і розквітайте, як природа у травні. Притягуйте до себе любов і радість, посилюйте свою енергію і внутрішню силу, притягуйте до себе тільки позитивні почуття, події, блокуйте весь негатив, відмітайте його від себе геть. Тож удачі, радості і кохання всім нам у травні місяці. А тепер пропоную також маленький ритуал на притягнення краси і привабливості в очах навколишніх оточуючих людей. У ніч травневої повні зробіть невеличкий простий ритуал для покращення власного самопочуття і притягніть до себе красу та привабливість. Вам у цьому допоможе дуже просте дійство. Всього лиш потрібно вийти ввечері із будинку десь, де ваш такий тихенький закуток, може бути ваш особистий сад, це може бути лука, це може бути десь берег річки, може парк. Вийдіть і у світлі місячного сяйва торкніться долонями до листя, до трави, до квітів, проведіть по ним своїми руками, зберіть оцю передранкову росу і вмийтеся нею, вбираючи магічну силу травневої роси, настроїтеся на те, що це не просто роса, а сказати: наповнюю своє тіло вологою чарівної роси для розквіту своєї краси. І саме це енергопосилання, енергонастрій підніме ваше особисте почуття гідності, впевненості у собі, у своїй привабливості, в своїй красі і допоможе розкритись якось несподівано з іншого боку в очах оточуючих. Підписуйтесь на канал Оріана Таро, буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки.